Шановні вболівальники, любі друзі, для нашого клубу 2021 став роком важливих змін, складних викликів та високих прагнень. Цього року ми запросили нового головного тренера Роберто Дедзербі, який разом зі своїм штабом приєднався до Шахтаря. Це молодий та дуже амбітний фахівець. Я упевнений, що Роберто зробить Шахтар ще сильнішим, ще успішнішим, а попереду на нас чекає багато яскравих перемог і найвищих досягнень. До нового 2021 Другого року Шахтар йде з великими надіями та максимальними цілями. Наші амбіції незмінні перемагати, перемагати та ще раз перемагати. Ми покажемо інтелектуальний футбол, радуватимемо вболівальників красивою атакувальною грою. Ми хочемо тримати в руках трофеї, хочемо здобути кубок та золоті медалі чемпіонату України. Хочемо, щоб свій перший титул виграла наша жіноча команда. Упевнений, на нас усіх чекає яскравий та дуже цікавий футбольний рік, і ми зробимо все, щоби він став для нас успішним. Я вітаю вболівальників Шахтаря, співробітників клубу з Новим роком. Нехай він принесе вам багато приємних моментів та радісних емоцій. Нехай він буде наповнений великими перемогами та досягненнями. Нехай у ваших домівках панують щастя та тепло, а у ваших серцях. Гармонія та любов, міцного здоров'я, миру, добра вам та вашим близьким. Зі святом, з Новим Роком, з глибокою повагою. Президент футбольного клубу Шахтар Рінат Ахметов.